не знайшлося підходящого костюму у всіх костюмерних, всіх шоу, які ви вели за останній час, можна пофантазувати, що сьогодні ви в костюмі Андрія Данилка. Він теж такі светри любить і кашкети чорні. Мені не вистачає тільки гусака. Гусака не вистачає мені, бо він торік сидів у нас в журі з гусаком. І моя донечка, коли дивиться X-Factor, а вона дивиться X-Factor, і вона, коли бачить Данилка, вона каже: «О, дядя з гусем». Вас можна зрідко побачити на світських заходах. Це хіба що матчі Шахтаря, якщо їх можна назвати світськими заходами. Ну і тут якимось чином ви опинилися. Напевно, давня дружба з Миколою Тищенко. Вершуємо, і мені дуже приємно, що він влаштовує такі заходи. Це дуже круто, що у нас в Києві є таке. Я дійсно нікуди не ходжу. Ну, по-перше, це задорого. Це у вас є гроші, Катерино, а у нас немає. Ви сказали, що я дуже багато шоу вів, але там платили не дуже багато. Якщо можна, то я б до вас. Після народження дитини у вашої дружини Насті Короткої, акторки, була невеличка творча пауза. Зараз Настя повернулася і у кіно, і стала зіркою жіночого кварталу. Ну там одна зірка на кварталі. Я знав про цей кастинг, я її заохочував, давай. Але ось коли б вона почала зніматися в кіно, ну, дещо було дуже складно, скажімо так. Я не міг зрозуміти, що тепер я домогосподарка. Я відмовився від роботи, я був виключно з дитиною. І, ну, мені було дуже складно, і були такі навіть моменти, коли я сказав: «Я не піду на твій фільм, я не буду дивитися твій квартал, бо мені дуже складно». Але, якщо чесно, то я дуже за неї радий, і вона зараз там, де хоче бути. Ви обоє були ведучими відомого тревел-шоу «Орел і Решка», і ось ви відпочивали у Ріо-де-Жанейро, тобто вас не лякають далекі перельоти, далекі подорожі з дитиною. Ми мали відпочивати в Іспанії. Ми забронювали собі будинок заздалегідь, але за 3 дні до того, як ми повинні були туди летіти, не відповідали люди, яким я перерахував усі гроші за цей будинок. Вони просто зникли. Це були шахраї. І ми прилетіли до Іспанії, в нас вже були квитки, нехай. Як воно буде, так як буде. І ми полетіли до Іспанії, побули в Іспанії, побули в Севілії, потім прилетіли до Барселони. Потім я її забрав до Андори, бо там 2 години від Барселони до Андори. Ми відвідали Андору, потім повернулися знову в Барселону. І мені так кудись захотілося, ми зранку прокинулися, і я сказав, що ми летимо в Ріо. Це був мій рок. Так от, ми прокинулися зранку, я купив квитки, і ми полетіли до Ріо. Це було дуже спонтанно, і ось так. Ви батьки-екстремали. Ви ось так подорожуєте з дитиною, якій скільки зараз? 3 роки. Вона, коли їй було 6 місяців, вона вже з нами знімалася у рекламі на Кубі.